Міський голова Рівного Володимир Хомко зібрав прес-конференцію щодо чуток про купівлю одного з кандидатів на виборах. Чинний міський голова обурений та переконаний, що це брудна провокація опонентів. І таких попереду може бути чимало. Мене ця тема турбує. Ви знаєте, спочатку думаю не реагувати, але обурює з двох причин. Ну, все настільки примітивно. Ну, хоч хтось трошки в цьому розуміється, ну настільки все цинічно і примітивно, що просто обурює навіть не тому, що провокація, а тому, що така примітивна. Ходить чоловік з мільйоном від Хоменка, саме від Хоменка, і пропонує кому дати мільйон. Ну абсурд повний. Правоохоронці знайшли винуватця провокації. Ним виявився 22-річний хлопець Чернівців. Нині по ньому відкрито кримінальну справу, а міський голова Рівного просить міліціонерів до кінця виборів повністю її розкрити. Хлопчину цього затримали. І якщо міліція до цього підійде скрупульозно, то дуже просто вичислити, хто їм, просто тут ланцюжок дослідити, хто давав, хто дзвонив, хто робив і так далі. Зі слів начальника міліції, він дійсно називає мене Хоменком, цей чоловік, і він з Чернівців, має навіть акцент якийсь такий румунський чи якийсь, і тут його хтось поселив в місті Рівному. І є записи переговорів з ним, і тому я дуже сподіваюся, що по цих записах відмотають, хто з ним вів торги, хто його націлює і так далі. Брудні провокації можуть продовжуватись і надалі, каже чинний міський голова Рівного Володимир Хомко. Проте він як безумовний фаворит виборчих перегонів, як ніхто інший зацікавлений, щоб у місті був спокій, а вибори пройшли без конфліктів та провокацій. Для чого мені, ви можете ці рейтинги спитати тільки в мене, є в обласній адміністрації, в СБУ є, в штабах є. Мій рейтинг біля 36%, їхній рейтинг менше 15%, 12% щось таке. Ну для чого мені купляти саме їх, а не навпаки? Якби мені принесли мільйон, то якась логіка в тому була, а не я буду купляти. Мені треба спокійно дожити до виборів, просто 2 тижні пережити нормально. Тому обурений, але з огляду на те, що з того боку потрачені шалені кошти, ну різні цифри називають, наш штаб рахував, що це точно не менше мільйона доларів. Тому я думаю, що за ці гроші будуть боротися дуже сильно. І провокація тільки починається.